8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Троє українських військових загинули. Ще трьох поранено. Минулої доби російські окупанти відкривали вогонь понад 30 разів. Били з артилерії, мінометів та БМП. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, ситуація вздовж лінії розмежування під контролем армійців. Найбільше обстрілів було напередодні ввечері на Маріупольському напрямку. Саме тоді військові зазнали втрат. Бойовики не припиняли вогонь і сьогодні. З опівночі вже зафіксовано 8 обстрілів. Українська розвідка повідомляє про 10 знищених найманців. Із 1 липня на Донбасі має бути встановлено режим тиші. Такий результат учорашнього засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Переговори були вкрай складними, кажуть українські перемовники, адже російська сторона традиційно не визнає своєї участі в конфлікті і не бере на себе зобов'язані з припинення вогню. Українська ж сторона вимагала на період режиму тиші встановити зони безпеки на неконтрольованих ділянках кордону з Росією, як цього вимагають мінські домовленості. Але дійти згоди не вдалося, тож представники ОБСЄ не зможуть відстежувати рух російської військової техніки через кордон. Наступне засідання у Мінську заплановане на 11 липня, а вже сьогодні-завтра ситуацію на Сході мають обговорити на саміті Євросоюзу у Брюсселі. У Чернівцях напередодні зустріли бійців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Понад 8 місяців вони служили на Донбасі і, на щастя, без втрат повернулися додому. Як зустрічали героїв, бачили мої колеги. Свого чоловіка чернівчанка Марина Денисенко не бачила довгих 8 місяців. В минулому приватний підприємець. Він підписав контракт, щойно ситуація на Донбасі загострилася. Всі свята, всі дні народження, всі сімейні події, які відбулися разом з тим Новим роком, для нас це дуже велике свято. Все цього року тато бачив тільки з фото і з відео, які по можливості ми йому передавали. Але захищати країну також хтось повинен. І я думаю, що це наша сім'я має це перенести, і ми справимось, ми сильні. На плацу цієї військової частини і сміх, і сльози радості. Подружжя кузиків у строю бійців виглядає свого сина. Для 26-річного солдата це вже четверта ротація. Я за ці 4 роки стільки сліз виплакала, що, мабуть, за все життя своє стільки не плакала. Я казала, що я кланяюсь і дякую всім українським матерям, не лише себе, так жалію, а всіх, всім, чиї сини побували в цьому АТО. Їх майже 500 військовослужбовці 80-ї окремо десантної штурмової бригади несли службу на території Луганської області. Бійці саме цього підрозділу боронили Луганський аеропорт, а у вересні 14-го разом із айдарівцями потрапили у засідку під Веселою Горою. І ми виконали саме головне завдання. Це на сьогоднішній день всі 100%. 8 місяців тому ми вибули в зону проведення АТО і 100% особового складу повернулися. Зустрічають військових і колишні побратими. Дуже багато з хлопцями пройшли і будуть це цінувати до кінця свого життя. То, що вони для мене зробили, те, що я з ними пережив. Військовим вручили нагороди та премії. Волонтери приготували також і свої подарунки. Дякую кожній родині. І дякую Богові, що всі повернулися. І молю Господа, аби ця ротація була останньою. Зараз військових чекає довгоочікувана відпустка. Уже в серпні почнуться бойові злагодження. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. На Вінниччині 62 людини опинилися на лікарняних ліжках після випускних вечорів. У 23 дітей ознаки гострої кишкової інфекції. Спалах виник у селах Бондурівка та Стратіївка. Страви для святкування обох випускних вечорів замовляли та готували у місцевому кафе, його власницю, а також директора навчального закладу притягли до адміністративної відповідальності. Цех із виготовлення набоїв викрили в Запоріжжі. Боєприпаси робили двоє місцевих у власних помешканнях. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 1000 мисливських набоїв та гільзи до них, 5 металевих банок із порохом, а також 11 верстатів. Нелегальним зброярам світить до 5 років за ґрат.
У Полтаві із зали суду втік небезпечний злочинець. Віталій Суржан був організатором банди, до якої входили раніше засуджені жителі Луганщини. Його затримали 2016-го. Спершу справу слухали в Олександрії Кіровоградської області, але через погрози судді відмовилися від розгляду. За попередніми даними, Суржан озброєний, пістолет йому нібито передала цивільна дружина. Вона зникла разом із ним на автомобілі Audi, яким приїхала на слухання. Поліцейські відкрили вогонь по колесах, але затримати втікачів не змогли. Плантацію конопель виявили оперативники на Тернопільщині. Її засіяв на одному з хуторів Монастириського району житель Івано-Франківська. Марихуану планував продавати у західних областях. Коли його викрили, намагався відкупитися. Запропонував місцевому начальникові поліції хабара – 170 тисяч гривень. Чоловіка затримали, коли він приніс половину суми. За врожай із конопляного поля наркоділок міг торгувати кілька мільйонів гривень. Тепер йому світить 7 років тюрми. Крім цього, під час проведення слідчих дій, під час огляду автомобіля, яким користується затриманий, виявлено вогнепальну зброю «Автомат», який вилучено та направлено в НДКЦ для проведення відповідних експертиз. Дональд Трамп має намір порушити українське питання на саміті НАТО. Про це заявив заступник держсекретаря США Джон Саліван у розмові з українськими журналістами. Які саме теми обговорюватимуть у Брюсселі, політик не уточнив, утім наголосив, у США незадоволені блокуванням Угорщиною політичної співпраці України з Альянсом. Саміт НАТО відбудеться з 11 по 12 липня у Брюсселі. У двох дискусіях про операцію в Афганістані та безпеку на Чорному морі братиме участь президент України Петро Порошенко. У Франції мають намір відновити військову службу для 16-річних. Відповідний план уже розробив уряд. Програма передбачає два етапи – місяць обов'язкового навчання громадянської культури та оборонний вишкіл протягом року. Повернення військової служби з 16 років – передвиборна обіцянка Еммануеля Макрона. У такий спосіб планують заохотити молодь до активнішої участі в житті нації. У США помер батько Майкла Джексона, Джозеф Джексон. Він хворів на рак підшлункової залози. Кілька днів тому чоловік написав у Твіттері, що йому лишилося недовго. Нагадаю, Джо Джексон був продюсером гурту «Джексон 5», у якому співали його сини. 2014-го він потрапив до зали слави ритм-блюзу. Свого сина Майкла Джексон Джо пережив на 9 років. Короля поп-музики, нагадаю, не стало 25 червня 2009-го. У Чилі влада серйозно взялася за фігури своїх громадян, адже дві третини чилійців мають надмірну вагу. Про небезпеку того чи іншого продукту покупців тепер інформують просто в супермаркетах. Як це роблять? Дивіться. Хрусткі картопляні чіпси із виразним сирним смаком, шоколадні пластівці, які так добре смакують із холодним молоком, карамельне морозиво зі шматочками молочного шоколаду. Тепер усі ці смаколики у супермаркетах Чилі позначені чорною міткою. Наліпка вказує на вміст речовин, які призводять до ожиріння. Уряд Чилі б'є на сполох. Майже 70% жителів старших 15 років мають зайву вагу або страждають на ожиріння. Хоча ще 50 років тому основною харчовою проблемою серед чилійців було недоїдання. Кількість людей з надмірною вагою продовжує стабільно зростати. Тобто проблема ожиріння є ключовою для Міністерства охорони здоров'я. Адже вона спричинює хронічні захворювання, які є головною причиною смертності в Чилі. Наукові дослідження довели, зміна дизайну упаковки здатна впливати на харчову поведінку. Тому міністерство ініціювало розробку нових ярликів чорного кольору з позначкою «Альто-Н» у перекладі «з високим вмістом». Вони застерігають покупців про перевищення у продуктах небезпечних для здоров'я показників, зокрема калорій, натрію, цукру або насичених жирів. Я думаю, це дуже хороший закон. Тепер людям буде простіше визначити, шкідливий цей продукт чи ні, і чи можна вживати його під час дієти. Звичайно, він не на 100% ефективний, адже люди й далі купують шкідливу їжу, вона ж така смачна. Я уникаю купувати продукти з надто великою кількістю ярликів. Купую ті, що мають найменший вміст цукру чи калорій. Утім, навіть якщо дорослих перевиховати вже не вийде, припускають ідеологи закону, є шанс, що чорний ярличок на упаковці стане сигналом для молоді і допоможе їй робити вибір на користь здорової їжі. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.
Залізний кухар. У французькому ресторані працює робот-піцайоло. Машина опанувала усі тонкощі кулінарного мистецтва, робить корж ідеальної форми, змащує тонким шаром томатної пасти та викладає на нього усі необхідні інгредієнти. Загалом, за словами розробників, на приготування страви робот витрачає 4,5 хвилини. Перевага механічного кулінара – 3 руки. Завдяки цьому він може готувати кілька піц одночасно. Як не дивно, робот не вправніший за справжнього живого кухаря. Він готує піцу за 4 хвилини і 30 секунд. Однак має 3 руки, тож фактично, якщо піцайоло за годину може приготувати 40 піц, то робот аж 120. Ну і поки що це все. Більше новин буде о 9-й годині, тоді побачимося. До зустрічі.